Ви не спілкуєтеся зі свиньми, не їздите до Мексики на вихідних та не провідуєте хворих на свинячий грип. Ви майже недосяжні для смертельного вірусу. Так ви заспокоїте себе щодня, дивлячись новини про поширення пандемії. Від сьогодні знайте, це ілюзія. Підчепити свинячий грип усе одно, що заробити нежить. Досить лише з'їсти чіпсів. Таку сенсаційну заяву зробили російські вчені. Вірус H1N1 ховається в генетично модифікованій картоплі. Модифікуючись, цей коренеплід не просто змінюється на генетичному рівні. Там виникає дублікат вірусу свинячого грипу. І з цією приголомшливою інформацією вчені пішли прямісінько до самого Путіна. Мовляв, зовсім не свині винні, а чіпси, які виготовляють на Заході та продають там у фастфудах. На руках у вчених неспростовні докази. Передусім, особливо чіпси полюбляють діти та підлітки. Саме серед них найбільша кількість хворих на свинячий грип. До того ж, країни, які живуть на модифікованій картоплі, і є головними розплідниками страшної хвороби. Австралія, Канада, Британія і Чилі. Саме там чіпси із свинячої картоплі користуються неабиякою популярністю. А от Китай та Росія їдять справжню, навіть у фастфудах. Тому й випадків захворювання там геть мало. Доля модифікованої картоплі під загрозою. Ви тільки уявіть, можливо, на неї влаштовуватимуть полювання, відловлювати, спалювати та закопувати в землю. А фастфуди стануть першими жертвами боротьби із картопляним грипом.